Українські війська можуть підкріпити партизанами. За словами речника інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрія Лисенка, партизанський рух в планах українського генштабу є. Цього раніше ніхто не казав. Є визначені командири партизанських загонів. Вони є люди, вони знають своїх людей, які будуть в цих загонах. Проте створити партизанський рух на Сході, за словами Андрія Лисенка, буде дуже важко, адже зона АТО – це переважно степова зона, і ховатися там партизанам просто ніде. Натомість військові експерти кажуть, що партизанський рух в Україні можливий за будь-яких умов. Даже совершенно пустынный район, нельзя считать, что он недоступен для партизанской борьбы. Вопрос только в том, как именно ее организовать. Какие цели перед ней ставить? А небольшими группами, маскируясь под местное население, вот, безусловно, можно делать и нужно, наверное, делать на захваченных территориях. Партизаны могут уничтожать пункты управления особо ценных представителей врага. Очевидно, що формувати партизанські загони потрібно таємно, тому чекати точної інформації про дії партизанів не варто.